Диспетчерская станция Калиновскага. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Калиновскага. Припинок Калиновскага. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Олімпійський спорткомплекс. Припинок Олімпійський спорткомплекс. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Гандльовий центр. Припинок Гандльовий центр. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок станция метро Борисовский тракт. Припинок станция метро Борисовский тракт. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Русіянова. Припинок Русіянова. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Універсам Першамайський. Припинок Універсам Першамайський. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Школа номер 45. Припинок Школа номер 45. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Нікіфорова. Припинок Нікіфорова. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок рынок Уручча 3. Припинок Рынок Уручча 3. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Поштовая. Припинок Поштовая. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Дом офицеров. Припинок Дом офицеров. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Великий лес. Концовый. Припинок Великий лес. Концовый.